Кінні прогулянки, спортивні змагання та кіно. Молодь зі всієї України з'їхалася на фестиваль Young Flame. Цей захід відбувся вперше. Все бачили та чули мої колеги. Під звуки українського фолку тисячі людей заходять до резиденції київських князів – Великого Ярославого двору. Молодіжний фестиваль Young Flame відкрито. Насправді сьогодні 31 серпня – це День української зброї, це 100-річчя звільнення українськими військами Києва. А і для нас, ми його, скажімо так, сумістили з правильним відпочинком. Правильним відпочинком для правильної української молоді. Тобто тут буде спорт, тут буде сила, тут буде воля, тут будуть інтелектуальні площадки, тут не буде алкоголю, не буде наркотиків і буде правильний посил. Ті, хто правильно виховують молодь, ті країни мають шанс на гарне майбутнє. Локації фестивалю по всій території культурного комплексу, а це близько 50 гектарів. Тут і кіно, і політико-філософські лекції, і кінні прогулянки, і спортивні змагання з регбі та багатоборства майже до вечора. Кожен знаходить розвагу до душі. Тут дуже багато різноманітних локацій, і ми плануємо відвідати всі. В мене є мрія просто погладити коника, навіть не покататись на ньому. Мені дуже подобається, ми сюди приїхали з Дніпропетровської області, і ми тут плануємо бути до кінця, і не тільки дивитися, але і брати участь у змаганнях. Тобто ми приїхали сюди командою. Дравиться, виходить, інтересно все, походити, посмотрети. Много чого може нового побачити. Відпочинок дуже легка, атмосфера класна, драйвова. Дуже круто, багато воїнів. І на завершення відвідувачів чекало фаєр-шоу, а танці триватимуть до самого ранку. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер.